Переглядаю на пасіці карніку Ренсон. Це матка-старушка, мені її віддав колега. Я її підсадив. І ви знаєте, вона мені дуже подобається. Такі хороші рамки. От я одну отобрав, тільки що в запас. І всі 10 рамок мощні, медові, хороші рамки. Класно наростилась, класно підготовилась зиму. Ось така от пчолка. Сіренька в неї. Зараз спробуємо маточку знайти. Пройшовся, маточку не знайшов з першого разу. От такі от рамочки. От так ось. Карніка Ренсон, французька карніка. Хороший матеріал, хоч і старушка, звісно. Обов'язково на наступний рік виведу дочок від неї. Подивлюсь на них. Ну, вже які будуть, буду дивитися. Ну, мені ця карніка сподобалась. Пчели достатньо. От ми прийшли на кожній рамці пчоли. Ну, зараз ще раз глянемо. Знайшли ми маточку. Репортажі з вулика. Ось вона бігає. Карніка Ренсон. Так. Вже вбіжала там сміятно, да? В общем, прекрасно. Крайню я їм поставив таку полупусту. А тут медова хороша. Я від них відбираю запасні рамочки. Ця карніка мені сподобалась. Французька карніка Ренсон. Отлічна карніка. Хороша, спокійна. Ніхто мене не жалить. Така прижимиста. Цілих 10 рамок мьода можна відбирати. В запас слабачкам роздавати. І наростилась отлічно. Піде на 7-8 рамках зиму. Сіренькі бджолки, класні. Крупна пчела. Класна карніка Ренсон. А також, що мені подобається, що це французька карніка, хоч чуть-чуть віддалена від австрійських ліній і німецьких ліній, які ми всі показуємо і тримаємо. Ну, тобто на трутня п'яток маток вивезти, чи там 10, щоб було на трутня, і така хороший такий матеріал. Я думаю, можна над цим задуматися. Карніка Ренсон. Буду складати їх в зиму, лишні рамочки відбирати і продовжувати далі. Ну, ця карніка мені сподобалась. Буде публікація, напишу публікацію на сайті. Під цим відео буде лінк на сайт pasika.in.ua. Там трошки більше напишу про цю карніку, цю лінію. Вона вже у нас на Кагарличчині, мабуть, років 5-6. Ну, от і вона до мене дійшла. Нарешті мені дали матку, старушку. Я на неї подивився і дивлюсь, що хороше діло. Напишіть ваш коментар, можливо, під цим відео. Ставте лайк, кому сподобалось. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Заходьте на сайт pasika.in.ua. Погугліть в інтернеті матковод АМГ. Дякую за увагу.